Сьогодні у випуску. Сміттєві полігони Львівщини, як боротися з незаконними відходами у районних центрах. Незаконні ті викиди, які є, ну, вони, напевно, на совісті тих, хто хоче нечесно працювати для наших людей, для наших громад. За тиждень заборонили два види сироватки для прививок. Ми спостерігаємо грубе залякування людей. Люди не інформовані, йдуть під примусом на вакцинацію. В Україні відзначають у родини Володимира Івасюка. Червону руту не шукай вечорами. Субота, 3 березня, в ефірі новини, у студії Віталій Гамадин. Вечір добрий вам. Дрогобич у смітті. У місті не вивозять відходи з 9 лютого, в той час як мешканці села Брониця перекрили доступ до свого сміттєзвалища і не впускають на території вантажівки. З 2008 року на підставі щорічного пролонгованого договору сільською радою Брониці проводився вивіз відходів з Дрогобича. Термін дії договору закінчився наприкінці грудня 2017 року. Цьогоріч мешканці села не поновили договір із мерією Дрогобича. Тож, у чому конфлікт? Дивімося далі. Ще у 1983 році на місці цього сміттєзвалища був яр глибиною 30 метрів. У 2008 році це сміттєзвалище було офіційно закрито, а з того року дотепер воно працює як стихійне сміттєзвалище. Мешканець села Брониця Володимир Олексяк розповідає, востаннє на сміттєзвалище вивантажували відходи 8 лютого. З того часу люди перекрили в'їзд на територію. Також чоловік додає, що всередині жовтня минулого року мешканці села подавали письмове прохання впорядкувати сміттєвий полігон. Адже людям це обіцяли у Дрогобицькій мерії. Сміттєзвалище зараз просто в жахливому стані. Тут вже більше, фактично 10 років вже незаконно вивозять сміття. Тут немає дегазації. Щодо вимог до полігону, тут немає повністю очисток фільтрату, взагалі не проводиться, немає відстійників. Не було жодного разу проведено перешаровки сміття, яке має проводитися по стандарту кожних півметра. Селяни не заперечують, аби сміттєзвалище впорядкували, каже Микола Ільчишин. Але жодного проекту і плану впорядкування місцеві посадовці їм не запропонували. Проекту як такого немає. Вони кажуть, що проект буде готовий до кінця 2018 року. Наскільки це правда, нам невідомо, але вони обіцяють. Як можна робити рекультивацію без проекту? Міський голова Дрогобича багато часу новинам не приділив. Проте робочий проект реконструкції облагородження полігону у міськраді таки показали. Проект почали розробляти лише наприкінці січня цього року. Не дали техніку зайти. Ми тільки почали обгороджувати, як вони зразу заблокували. Ми зробили повністю каналізування, вирили сточні озера, зробили обваловку. Це дуже великий процес. І підготовили все для того, щоб поставити паркани, почати бетонні роботи по паркану і робити дорогу. Голова місцевої екологічної комісії Михайло Гук каже, перший заступник мера Дрогобича пообіцяв, що проект про рекультивацію має бути затверджений до 1 травня 2018 року. Перший етап – затвердження проекту, а другий етап – виділення коштів і проведення якраз робіт по рекультивації. Дані роботи можуть бути проведені за рік, за два, ну, можливо, і за три. Тож новини триматимуть ситуацію на контролі. Мар'яна Лещишин, Анатолій Киричук. Новини. А поблизу сміттєвого полігону міста Новояворівськ сміттєвозів незаконно викидають ТПВ. Про це повідомляють мешканці навколишніх сіл. Кажуть, неодноразово бачили порушників та зверталися як до правоохоронців, так і до чиновників. Та от жодної реакції від них не дочекалися. 40 тонн сміття зі Львова та ще 20 з усього Яворівського району щодня офіційно приймає полігон твердих побутових відходів міста Новояворівськ. Та завозять сміття до міста не лише законно, розповідає мешканець Новояворівська Василь Калиш. Періодично невідомі викидають відходи на узбіччях по дорозі до полігону. Востаннє таке було більше місяця тому. Дві вантажівки вигрузили сміття на територію колишнього комбінату «Сірка». Було завезені вони ночі, пів-п'ятої рано. Тут деякі камери зафіксували на цих приватних підприємствах, що тут є. Ми знаходимося так, що виходить з цього місця десь кілометр до населеного пункту одного, 500 метрів до другого. Є адресні квитанції різні, от, де вписалися ліки, там є лікарня з Стрийської, це що це онкохворих, потім є з Топольної,
є підприємства львівські, які зареєстровані у Львові, знаходяться не у Львові, от їхні квитанції. У міській раді Новояворівська пояснюють, за ці незаконні викиди відповідальності не несуть, адже територія колишнього комбінату не є у власності міста. Незаконні ті викиди, які є, ну вони, напевно, на совісті тих, хто хоче нечесно працювати для наших людей, для наших громад. Бо все-таки, напевне, хтось отримав кошти, напевно, і немалі кошти, щоб завезти те сміття зовсім інші місця. Я думаю, що це завезли не ті, хто вивозить до нашого полігону, а це під тою егідою, під тою маркою. Хтось собі подумав, що можна десь на території Яворівщини знайти таке місце, де можна просто так викинути. Відхрещуються від проблеми і в обласній адміністрації. Кажуть, вивіз сміття, як і роботу перевізників, контролюють. Всі ці машини повністю збирають у Львові сміття, важиться на вагах, тоді вони на вага відзначається, куди вони самі їдуть, вони їдуть туди і там і вигружаються. Там так само стоїть людина, яка приймає, є товаро-транспортна накладна, чи там шляховий лист, по якому звіряється, після того нам так само подають звіти. Ускладнює роботу перевізникам борг Львівської міської ради, запевняють обласні чиновники. За їхніми підрахунками, це майже 14 мільйонів гривень. Це є заробітна плата, це є пальне, це є адміністративні витрати. Якщо міська рада не оплатить, ну зараз складається дуже вкрай складна ситуація, тому що перевізники кажуть, якщо вже навіть на пальне не будуть мати, тому вони не зможуть збирати сміття. Відповідно, знову складається складна ситуація у Львові. І чесно, якщо така ситуація цього тижня не покращиться, ми тоді повністю передамо цю господарку назад місту Львову. У ратуші ж пояснюють, не можуть повністю розрахуватися з перевізниками, бо держава не повернула Львову відшкодування за пільги та субсидії. Станом на сьогоднішній день по місту борг пільг і субсидій складає 493 мільйони 500 тисяч гривень. Це вода, це тепло, газ і в тому числі заборгованість ЛКП по пільгах і субсидіях. Станом на сьогоднішній день заборгованість є за грудень і за січень. Коли такі кошти прийдуть, то однозначно заборгованість буде погашена. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. В Україні заборонили вакцину Priorix, яку виробляють в Італії, але упаковують у Росії. МОЗ доручив реалізаторам вакцини вилучити її з обігу для подальшої утилізації або знищення. Цей препарат не пройшов відповідну реєстрацію в Україні. Контроль за виконанням доручення здійснюватимуть територіальні органи Держлікслужби. Чи є препарат на Львівщині і яким чином відрізнити якісну вакцину? Дивіться далі у сюжеті. Ольга Єремійчук вирішила не робити своїм дітям жодного щеплення. На думку жінки, переполох щодо епідемії кору створений штучно, аби реалізувати вакцину одного виробника. Мати розповідає, за кордоном пацієнти мають альтернативні варіанти. Ми спостерігаємо грубе залякування людей. Люди не інформовані, йдуть під примусом на вакцинацію. В цивілізованому світі, куди ми прагнемо, то в Ізраїлі взагалі не може бути одна вакцина на ринку. Обов'язково повинна бути альтернатива. Головний епідеміолог області Наталія Тімко розповідає, якщо купувати протерміновану або не зареєстровану вакцину від кору, паротиту та краснухи, наслідки для пацієнтів можуть бути летальними. Лікар каже, наразі на Львівщині немає забороненої вакцини, на ринку є препарати лише бельгійського виробника. Не поступало у Львівську область жодної дози італійської вакцини проти кору, краснухи і підпаротиту. Вся вакцина, яка була і є наявності у Львівській області проти кору, краснухи і підпаротиту, це є бельгійський виробник компанія GlaxoSmithKline. Бельгійська вакцина Priorix є безпечною і суттєвих ускладнень не дає, каже Наталія Тімко. Може бути ущільнення в місці введення, може бути почервоніння, може бути на 10-й день після щеплення поодинокі висипання, які нагадують такий легкий перебіг кору. Про відсутність італійської вакцини на Львівщині підтвердили і в обласній Держлікслужбі. Призначені уповноважені особи, які при утриманні нашої інформації невідкладно перевіряють наявність даного лікарського засобу у наявності у них, і відповідно вони здійснюють вилучення даного лікарського засобу з обігу. І відповідно до розпорядження надають нам інформацію стосовно того, що вони зробили з даним лікарським засобом. Економіст Віктор Борщевський каже, нелегальні везення лікарських препаратів порушують моральний, економічний і безпековий аспекти. Будь-які нелегальні везення, вони впливають тим, що
фактично знижується ціна на ту продукцію, яку везли нелегально. Тобто люди, які завезли легально, сплатили податок, і в них ціна стала дорожча або витрати більші. А ті, хто возять нелегально, автоматично отримують конкурентну перевагу і витісняють тим самим цивілізований бізнес, який платить податки. До слова, маркування кожного лікарського препарату має відповідати вимогам чинного українського законодавства. Перед тим, як вакцинуватися, ви маєте перевірити дату придатності препарату, країну виробника, а також наявність сертифікату якості препарату. Мар'яна Лещишин, Роман Бучко, новини. 6 березня у Львові відбудеться концерт української співачки Ірини Білик. Нещодавно львівські активісти повідомили, що хочуть його блокувати. Вони кажуть, досі не почули від співачки офіційної заяви про те, що вона визнає Росію агресором. Окрім того, звинувачують артистку у тому, що вона відвідувала Росію та Крим після окупації. Продюсер Ірини Білик повідомив, концерт у Львові на вимогу активістів скасовувати не будуть. Адже, на його думку, співачка має чітку проукраїнську позицію. Офіційно блокувати виступи усіх українських артистів, які виступали в Криму або ж Росії, львівські активісти вирішили після зірваного концерту Сергія Бабкіна у жовтні минулого року. Тепер основна вимога до співаків – визнати Росію агресором, а Крим та Донбас – окупованими територіями. Наразі блокувати вирішили концерт Ірини Білик. Аби зустрітися з активістами, до Львова приїхав продюсер співачки Олег Збарашчук. Держава Україна визнала Росію країною-агресором. Чому Ірина Білик цього не може зробити? Я ще раз пояснюю. Тому що визнавати Росію агресором – це історія, яка лежить в політичній площині. Це не є політична площина, це є громадянська позиція. Ні, громадянська позиція – це те, не партія, а іменно громадянська позиція – це те, що Іра робить. Іра співає українською, Іра живе в Україні, Іра не виступає в Росії, не виступає в Криму. Допомагає армії, допомагає дітям. Домовитися сторонам не вдалося. Активісти звинувачують співачку у відвідинах Криму у 2015 році та присутності на дні народження російського артиста в Москві 2 роки по тому. А от відмовитися від претензій обіцяють лише тоді, коли Ірина Білик особисто визнає Росію винною у війні на Донбасі. Її заяви досі не пролунало, що Росія є країною-агресором. Ось, то ми вважаємо, що спекулювання на темі допомоги фронту це є нічим не більшим, аніж спекулювання. Ми будемо закликати всіх небайдужих прийти і висловитися проти її концерту 6 березня. На концерт вже продали майже 1000 квитків, розповідає продюсер співачки Олег Збарашчук та додає, виступ скасовувати не будуть. Люди просять про те, щоб Білик зробила це особисто. Завтра вони попросять, щоб Білик приїхала до них додому особисто, а післязавтра вона ще щось має зробити особисто. Білик нічого нікому не винна. Ми на законних підставах заявили офішний концерт і на законних підставах будемо 6 березня виступати у Львові. Львів'яни, яких ми опитали, до можливого блокування виступу співачки ставляться по-різному. Я не хочу так на концерт, але я знаю, як вона виступала, як на тим. Так що варто її пікетувати. Якщо її вважають українською співачкою, то я думаю, що варто, щоб вона виступала, якщо вона українські пісні буде дійсно співати. Але якщо це будуть російськомовні, я думаю, що варто блокувати все-таки. Якщо б було ті патріотичні пісні, ну їх немає, на жаль. У Львівській міській раді ще в квітні 2016 року прийняли ухвалу про те, що у Львові не рекомендують виступати артистам, які гастролювали на території Російської Федерації чи на окупованому півострові. Ухвалою декларується, що організатори подій і власники концертних майданчиків повинні враховувати цей весь бекграунд виконавця, який буде в них виступати. Стосовно концерту Білик, безумовно, чула з преси, думаю, як і більшість львів'ян, по концерту запитів ні від продюсерів, ні від власників концертного майданчика до управління культури не надходило наразі. Олена Данило, Роман Гудь. Новини. Тим часом Верховна Рада ухвалила у першому читанні закон про разові виплати інвалідам АТО на відкриття бізнесу. Допомога буде безповоротною для учасників АТО, котрі отримали під час бойових дій каліцтво або контузію. До слова, такі виплати вже дають безробітним, для яких немає вакансій на біржі праці. Якщо безробітний вже отримав частину призначеної допомоги по безробіттю, то виплачується її залишком. Яким чином отримати одноразову виплату? Дивіться у сюжеті.
Іван Гірник стоїть на обліку у державному центрі зайнятості. Чоловік розповідає, планує взяти одноразову виплату для розвитку власного бізнесу. Для цього він має подати бізнес-план на розгляд комісії обласного центру зайнятості. Без аналізу ринку не можна розпочати справу, тому що є якісь і конкуренти, є якась місцевість чи район, який чи густо населений, потрібно безпосередньо визначити потребу в якомусь товарі, в даному випадку так. Потрібно визначити сегмент тих людей, які будуть користуватися цим товаром, ну і відповідно стануть твоїми клієнтами. А от Северин отримав одноразову виплату від служби зайнятості ще 5 років тому. Чоловік отримав 30% від потрібної суми, аби відкрити власний бізнес. Став на біржу праці і вирішив зайнятися власною справою, тобто пішов на програму підприємництва. Чому? Бо вирішив відкрити власну справу ресторанного бізнесу. Справно виплатили, і ці гроші дійсно були вчасно і допомогли для створення цього бізнесу. Одноразова виплата здійснюється у розмірі річної суми допомоги по безробіттю. Величина допомоги залежить від страхового стажу та розміру відрахувань. Щоб отримати гроші, найперше потрібно написати заяву, підготувати бізнес-план або пройти навчання. У нас безробітні особи, для яких відсутня підходяща робота, які відчувають в собі можливості ведення підприємницької діяльності, пройшли профдіагностику, і діагностика насправді підтвердила в них наявність такого таланту до підприємництва, вони мають можливість отримати одноразову виплату допомоги з безробіття для започаткування власної справи. Навчання безробітних підприємництву триває 13 робочих днів. Потім люди захищають свої бізнес-плани на комісії у центрах зайнятості. П'ятиденний тренінг під назвою «Успіх» можна спланувати, і наступних 8 днів вони працюють над написанням бізнес-плану. Кожен прийшов сюди своєю бізнес-ідеєю, і відповідно вони роблять розрахунки, аналізують свій ринок, кожен своєї бізнес-ідеї. Після підтвердження виплати безробітний зобов'язаний упродовж 10 робочих днів зареєструватися як юридична особа або фізособа-підприємець. Мар'яна Лещишин, Володимир Стадник. Новини. Абсолютний рекорд природного парку на Сколівщині. На Львівщині побільшало зубрів. 33 європейські бізони у парку «Сколівські Безкиди» знаходяться під цілодобовим наглядом, а взимку тварин підгодовують місцеві лісничі. Тож, як живуть зубри німецького походження в українських парках, знають наші журналісти. 5 зубренят народилися наприкінці минулого року. За кілька місяців тварин вже й не відрізнити від дорослих особин. Василь Бендерич, керівник парку, розповідає, зубрів завезли на Львівщину з Німеччини та Австрії 8 років тому. У 2010 році була завезена перша партія з Німеччини, місто Гера, а друга партія також перша партія була 6 особин, а в другій партії було 5 особин, 4 особини з Баварського національного парку і один з Австрії. Попри те, що за кордоном зубри були у вольєрі, а у Сколівському парку у їхньому доступі 7 гектарів лісу, тварини одразу призвичаїлись, кажуть спеціалісти. Попри те, що працівники заповідника взимку таки підгодовують звірів. За цей час за зубрами ведеться спостереження ветеринарною службою, беруться зразки, підгодівля проводиться, нагляд, науковий супровід здійснюється Інститутом екології. Місцеві лісничі, які доглядають за тваринами, розповідають, що зубри у Карпатах водились віддавна, але з часом зникли. Однією з головних причин було браконьєрство, тож тепер пильно стежать за тваринами. Якщо брати за 17 рік, це народилося 9 нових маленьких зубренят. Чому саме тут? Оскільки тут, якщо брати всю область, одне з місць з тих місць, де найменше є людей, орієнтовно 7 тисяч гектарів лісу є, де немає населення. От, відповідно, вони вільно можуть собі тут розміщуватися, проживати і так далі. Крім цього, тут є річка, відповідно, ліс, вода, нормальна кормова база і так далі. Та попри догляд та годівлю, зубри почали навідуватись в сусіднє село, розповідають у заповіднику, та завдавати шкоди місцевим жителям. Тож зараз єгері Сколівських Безкидів шукають вирішення проблеми. Вадим Юрчак, Марта Янко, Олег Максимів. Новини. Його червона рута стала візитівкою України в всьому світі. Володимир Івасюк – медик за освітою, композитор та поет за покликом душі.
4 березня йому мало б виповнити 69. Про буковинського митця дивіться далі у сюжеті. Ти признайся мені. Пісня року 1971-го. Зі сцени у Москві лунає пісня українською мовою. Виконує її тріо – Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Володимир Івасюк. Червону руту не шукай вечорами. Легендарну «Червону руту» написав тоді ще студент-медик буковинець Володимир Івасюк. Саме ця композиція прославила його на весь Радянський Союз. Я студент Чернівецького медичного інституту. Музикою я почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Не знаю, внаслідок чого це сталося. Можливо, це тому, що у нас в тому селі, де я виріс, дуже любили і шанували народну пісню. Народився Володимир Івасюк у Кіцмані. Згодом його сім'я переїхала до Чернівців. Нині у квартирі, де жили Івасюки, знаходиться меморіальний музей, офіційне відкриття якого відбулось у 1999 році. Тут 4 зали кімнати, в яких частково збережений інтер'єр колишніх господарів. Володимир Васюк у цій батьківській квартирі провів лише рік, адже навчався у Львові. Втім, тут є його особистий кабінет, в центрі якого стоїть рояль, який дітям подарував батько Михайло Івасюк. Серед експонатів – книги, картини, фотографії, платівки, особисті речі. Директор музею розповідає, що вони хотіли зберегти у цих стінах дух композитора та поета. Це наш сучасник. І цей дух, який панував при житті Володі, при житті батька, зараз живі-здорові сестри, цей дух повертається до нас. Якщо цей дух повертається, значить так само черпають його і ті покоління, які вже не застали живим Володі Івасюка. Володимир Івасюк прожив лише 30 років, та за цей час написав 107 пісень, 53 інструментальних твори, створив музику до кількох спектаклів. Марина Волочева, Володимир Дорож. А ще цьогоріч минає 203 роки з дня народження українського композитора, священника, громадського діяча та автора мелодії Державного гімну України Михайла Вербицького. Щорічно, 4 березня, українська делегація вшановує пам'ять композитора на місці його поховань у нині польському селі Млини. Історик Роман Шуст розповідає, Вербицький є вагомою персоною в історії нашої держави, але наразі йому приділяють менше уваги, ніж було б варто. Вербицький ввійшов в світ європейської музики. І він знав добре Бетовена і інших авторів. Тобто це була постать непересічна. Він автор понад 40 вистав. І тобто дуже був він, скажімо так, заангажований в українське культурне життя. Михайло Вербицький є в нашій історії, в нашій культурі постаттю дуже видатною, але недооціненою. От ми маємо у Львові тільки років 3, напевно, відкрили пам'ятник Вербицькому. В інших місцях він не дочекався ще своїх пам'ятників. День опору окупації Криму. 26 лютого 2014 року перед будівлею Верховної Ради Криму відбувся мітинг кримських татар та проукраїнських активістів на підтримку територіальної цілісності України. Мітингувальникам тоді протистояли протиросійські активісти. Вже наступного дня так звані «зелені чоловічки» зайняли приміщення Верховної Ради і Ради міністрів Криму. Тоді ж російські загарбники оголосили про проведення на півострові референдуму про приєднання до Російської Федерації. Як зараз живуть та чим займаються у Львові ті, що 4 роки тому відстоювали цілісність України на півострові, далі у сюжеті. Я хочу в Крим повернутися, але мене щось стримує. Я туди їжджу інколи літом. Щось не так, там щось ніби щось помінялось таке. Нема того відчуття тепла, яке було раніше. Урія виїхала з півострова у 2014-му відразу після анексії. Дівчина мріяла стати медиком, та от ані російський диплом, ані постійний страх за власне життя її не влаштовували. Тому разом із сестрою поїхала до батька, який тоді працював у Львові. У Криму в Урії залишилася мама. Єдине, що змінилося, це ціни. По-перше, таке, те, що там вже рубль ходить, не гривня. Атмосфера взагалі трошки напружена. В Криму на вулицях ми розмовляли російською мовою, а в сім'ї завжди кримсько-татарською мовою. Українською мовою я раніше не спілкувалася взагалі, приїхала сюди і
можна сказати, вивчила. Адаптуватися в новому місті було доволі складно, каже дівчина. Та згодом Марія вступила до омріяного вузу. Зараз у вільний час дівчина активно займається спортом. Саме на заняттях з карате дівчина знайшла справжніх друзів. Вона була така чуть відсторонена від інших, вона не розуміла гумору, вона дуже серйозно себе поводила у всіх аспектах. І кожен жарт, який був в її сторону направлений, він з агресією сприймався, але, слава Богу, з часом вона зрозуміла, що вона попала в дружній, теплий сімейний такий колектив. І зараз в основному вже навіть вона починає перше жартувати, прикалуватись, сміятись. 4 роки тому безпосереднім учасником подій у Сімферополі був і кримчанин Максим. Мітингувальникам, які прийшли підтримати територіальну цілісність України, протистояли проросійські активісти, розповідає хлопець. Я тоді якраз ввів пару в Таврійському університеті політологію. Нас розпустили, сказали, в центрі нестабільність, ідіть додому, студенти по домам. Я, звісно, ясна річ, як українець і громадський активіст, поїхав відразу в центр. Після 5 годин десь ми розійшлись тріумфаторами, тому що ми видавили оцей «Русський мір» з площі. І ми вже думали, що наступного дня будемо валити Леніна, що революція успішно експортована в Крим з Києва. Але якраз в ту ніч, на наступну ніч, почалася окупація Криму. Невідомі люди тоді ще без розпізнавальних знаків захопили центральні органи влади півострову. Коли зрозумів, що змінити на півострові вже нічого не зможе, Максим переїхав до Львова, а вже за півроку добровольцем пішов воювати на Донбас. Коли почали ходити російські військові по місту, коли всюди військова техніка, БТРи, оце невловиме повітря свободи воно зникло. Для мене це було дуже важливо, і, власне, це якби моя найбільша претензія до окупантів, що вони знищили отой універсальний і унікальний острівець свободи, який існував в Криму весь цей час. Я впевнений, що якби війна почалася в Криму, якщо б Україна дала хоч якусь відповідь, то і Донбасу, можливо, б не було. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. У бій йдуть ветерани. Сьогодні досвідчені футболісти визначали між собою призерів чемпіонату Львівської області з футзалу у віковій категорії понад 50 років. Турнір був присвячений роковинам смерті українського політичного і державного діяча Романа Чупринки. Подробиці вам від Василя Тріски. Вже кілька років поспіль ветеранські змагання відбуваються у кількох вікових групах, а організовує і проводить їх Асоціація футзалу Львівщини. Сьогодні у спортивному комплексі «Олімпік» за медалі обласного чемпіонату змагалось 8 команд. Ми проводимо всі вікові категорії, починаючи від 40, 45, 50, 55 і 60. Кожна першість приурочена або національним героям, таким як Роман Шухевич чи Євген Коновалець, чи національним великим святом дню Незалежності чи Дню Конституції України. Серед учасників змагань – титуловані львівські команди «Енергія», «Тайм», «ТВД», яким конкуренцію складають ветеранські колективи районів області. А лідером саме в турнірі понад 50 років є збірна Яворівського району, яка двічі поспіль ставала переможцем чемпіонату у цій віковій групі. Ми це розглядаємо турнір як підготовку до чемпіонату України серед команд ветеранів 55. Наша команда, по суті діла, представлена з тих 10 чоловік, які на сьогодні є на полі, 7 чоловік 55 і старше. На рівні з 50-річними змагаються і на 10 років старші ветерани футболу. А об'єднались вони у другій команді львівської енергії. Розглядає цей турнір генеральною репетицією перед футзальними змаганнями 60+. Я взагалі рахую, що дуже гарний турнір. Ми вже участь приймаємо другий чи третій раз. І такі турніри треба на майбутнє, щоб вони були, ті турніри. Окрім медалей, 8 учасників змагань мали додатковий стимул до високих результатів. Традиційно призери обласного ветеранського чемпіонату мають можливість представляти Львівщину на всеукраїнській арені. Василь Тріска, Роман Бучко. Новини. Львів'янка серед переможців всеукраїнських змагань. На чемпіонаті України з настільного тенісу Соломія Братейко посіла 2-е місце в особистому заліку і стала чемпіонкою у змішаній та жіночій парі. Докладніше у сюжеті. Перша у Чернігові разом стільки тенісистів зі світовим ім'ям. Серед них чемпіон літніх паралімпійських ігор Віктор Дідук зі Львова. Не припинивши тренувань під час тяжкої хвороби і перенісши ампутацію ноги, він продовжує змагатись на рівних зі здоровими спортсменами, а вдома у Львові тренує молодь. Також будую свій зал, не такий великий, але будую для того, щоб потім свої знання передати наступному поколінню. І спорт – це просто моє життя. Ну, я з 31 рік, я 25 граю в теніс. Загалом в особистокомандному чемпіонаті України з настільного тенісу беруть участь 106 спортсменів із 20 областей України. На цих змаганнях формується склад національної збірної. Віктор Єфімов, який зараз виступає за Чернігівську область, думаю, також складе добру конкуренцію Києву і покаже хороший результат.
На чемпіонаті є фаворит Куулей. Етнічний китаєць, він зараз живе в Україні і виступає за нашу збірну. Я пишаюся тим, що граю цій команді і беру участь в турнірі. Щоправда, з року в рік я бачу тих самих суперників і не з'являються сильні молоді гравці. Змагання тривали 5 днів. У них взяли участь понад 100 спортсменів. Олексій Маслов, Василь Кобець, Алла Васьковська. Новини. І у нас все на сьогодні. Новини вже у понеділок о 7:30. Гарних та затишних вам вихідних. Дякую, що з нами. До зустрічі.